Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, ви знаєте, що сьогодні в нас дуже сумний день. І, мабуть, усі ми частину цього дня несемо в серці біль. І, мабуть, ви всі сьогодні бачили фотографію родини Базилевич, яка була зроблена на цьому місці, де ми зараз сидимо. Мама Євгенія, доньки Дарина, Емілія, Ярина, їхній батько Ярослав. І сьогодні вони, і сьогодні інші львів'яни, на жаль, відійшли у вічність. Батько є живий, але мама і троє доньок загинули. Одна з них – наша студентка УКУ. І я дуже хочу, щоб ми сьогодні почали нашу зустріч з того, що ми разом встанемо і, може, так підійдемо трішки навіть ближче один до одного, так, щоб ми відчули, що ми є поруч, як спільнота, яка любить, яка пам'ятає, яка несе в серці тих, хто дорогим нам. І це буде наша маленька хвилина мовчання і хвилина пам'яті. І я пропоную її зробити таким простим ритуалом, що покладіть праву руку на серце. Там, де ми несемо тих, кого ми любимо, і хто назавжди з нами. А ліву руку покладіть на плече сусіду. На знак того, що ми йдемо з молитвою, з надією і любов'ю разом, як спільнота. І вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Дякую, прошу сідати. І я справді хочу, щоб сьогоднішню лекцію ми посвятили їм, цій сім'ї. І щоб вони з нами були сьогодні так в такий дуже невидимий спосіб, огорнуті любов'ю нашого серця. І щоб ми могли сьогодні мати цю лекцію надії, так як кожен день ми мали лекцію надії. І щоб ми сьогодні не тільки мали лекцію надії, але щоб ми з цією надією мали силу жити далі. І між нами теж є Павлина, наша дорога колега. І Павлина втратила на війні свого дорогого чоловіка Володимира. І в своїй книзі Павлина написала так гарно, що війна несе руйнування і смерть. Але у відповідь на це я хочу посвятити себе тому, щоб ще більше любити і ще більше творити життя. Тому ця лекція має посвяту. Ця посвята є, щоб ми всі могли ще більше любити і ще більше творити життя. І щоб ми знайшли цю силу, яка нам дає це робити. І я хочу цю лекцію посвятити ще одній людині, яку ви всі дуже добре знаєте. Це Василь Стус. Колись 4 вересня він став в кінотеатрі «Жовтень» і сказав, що він протестує проти скривдження. І 4 вересня він також загинув, якщо я не помиляюсь, в 80-му році сьогодні. Ми вшановуємо його пам'ять. І він є теж наш великий вчитель і друг, і батько. І його слово, і його постать сьогодні буде з нами. І ми будемо говорити, це лекція надії, і сьогодні наша надія є сльозами на очах. Але тим не менше, вона є дуже світлою, і вона є дуже великою. І ви знаєте, слово «надія» ми часом використовуємо в житті дуже по-різному. Деколи в нас є такі маленькі надії, наприклад, що там на вихідні не буде дощу, і ми поїдемо на озеро. Якщо вони не справдяться, то нічого страшного, ми це переживемо. Деколи в нас є марні надії. Ми навіть кажемо людині, що не тримай марних надій, бо то буде розчарування. Знаєте, як там, що війна закінчиться за 3 дні і так далі. Ми то в психології називаємо псевдооптимізмом. Це така надія, яка є насправді шкідлива і небезпечна, бо вона є пов'язана з ілюзіями і з розчаруваннями. Але є надія, яку ми називаємо непохитною. Знаєте, є така надія, яка є незламною. Є така надія, яка за жодних обставин не втрачається. І Вацлав Гавел дуже дав гарне визначення цієї надії. Він сказав, що надія – це не переконання,
що те, що ми робимо, завершиться в той добрий спосіб, як ми бажаємо. Але це впевненість у тому, що те, що ми робимо, має глибокий сенс, незалежно від того, яким буде фінал нашої праці. І тому сьогодні я сподіваюся, що ми будемо на цій лекції так глибоко слухати, глибоко шукати таємницю, звідки береться така надія. І я теж люблю це визначення надії, яке я даю студентам нашим, які вчаться на психотерапевтів. А ви знаєте, що надія – це є один з найсильніших антидепресантів. Коли в людини є надія, в неї є певний імунітет і стійкість від депресії, від психічних розладів. Така справжня глибока надія є джерелом стійкості в житті. Вона є джерелом великої сили. І вона нам дуже-дуже потрібна. І коли я студентам пояснюю, що це є оця надія, то я дуже люблю казати, знаєте, що це є стан емоційного піднесення, який виникає, коли ми бачимо перед собою дорогу. Дорогу, яка веде до сповнення можливості жити нашими цінностями. І вона дає нам енергію, натхнення, силу йти цією дорогою. І зверніть увагу, в цьому визначенні є кілька дуже важливих компонентів. Що надія – це є так, якби вітер у наших вітрилах. Це є величезна сила. І надія пов'язана з тим, що ми бачимо дорогу. Ця дорога не обов'язково обіцяє нам, що вона дасть нам якийсь бажаний там результат за якийсь час, але вона дає можливість нам жити згідно наших цінностей, так як писав Гавел, жити в правді. І вона завжди пов'язана з дією, бо дорога є для того, щоб по ній йти. Тому моє велике побажання сьогодні всім нам, що ми вийдемо звідси з більшою силою, енергією, піднесенням, попри білі сльози і баченням дороги, і знанням, що нам робити, які кроки нам робити. І місце цього лекторію надії є теж дуже особливе. Воно є дуже особливе з одного боку, знаєте, бо ви сидите на землі, і вибачте, Ярославу, що я порушив концепцію і дозволив взяти крісла. Ми мали сидіти на землі, на нашій рідній землі, яка тут є вічно. І ми сидимо під небом. Я думаю, якщо би не комендантська година і не війна, то я сподіваюся, Ярославу, колись ми будемо сидіти під зоряним небом довкола Ватри, бо це буде ще глибший сенс сидіти як спільнота. Спільнота мертвих, живих і ненароджених під вічним небом, під вічними зорями, для того, щоб разом мовчати, разом дивитись, разом осмислювати те, що є найважливіше. І тому ми сьогодні теж сидимо так, як спільнота. Пов'язана спільнота мертвих, живих і ненароджених. І ми сидимо теж в особливому місці, бо з одного боку тут є наш храм мудрості. Це є місце освіти, місце сили. З іншого боку, там трішки далі є будівля податкової інспекції, яка колись збудована, щоб стати ЦК Компартії Західної України, Львівської області, яка є носієм того минулого, яке кидає тінь на наше теперішнє, і цієї всієї системи, яка хотіла поневолити нас. З іншого боку, тут зовсім поруч було місце, де прилетіли ракети і де загинуло 10 людей. І це місце і болю, і ран війни, але теж, якщо ви підете до того будинку, це теж місце стійкості, оцей будинок відновлений. І це місце сили. І наша лекторія є в часі війни, і в часі, знаєте, коли ми так глибоко відчуваємо її рани, і ми нещодавно на літній школі нам давали читати фрагмент пророка Єремії, там є ці слова його плачу, де він каже: «Велика, як море, твоя рана, хто зцілить її?» І сьогодні наша лекторія є теж в такий час, коли ми бачимо цю величезну рану на нашій землі, на наших душах. І коли перед нами стоїть теж питання, як можна зцілити цю велику рану, де є надія на зцілення. І відповідь на це слово, де є надія, і як ми можемо зцілити ці рани, є в дуже важливій темі цих днів УКУ. Ви знаєте, що дні УКУ є про спільнотність. І спільнота є ключем і відповіддю. Хто зцілить рани? Звідки ми знайдемо силу? Звідки ми черпаємо надію? Звідки ми беремо стійкість? Звідки врешті
народжується і відроджується життя. Це є слово «спільнота». І ви знаєте, слово «спільнота» є дуже дивне. Нам нещодавно теж наш президент Владика Борис казав, що колись навіть сперечались, що такого терміну не має бути в українській мові, що це полонізм, що то таке спільнота, придумали собі. Але спільнота – це щось є глибоко-глибоко притаманне нашій культурі, нашій духовності. І це не просто так, знаєте, група людей. Група людей не є спільнотою. Але група людей, яка бачить ті самі зорі, яка йде тою самою подорожю, яка співає ті самі пісні, пісні, які є піснями нашого серця. Спільнота – це група людей, в якому кожен є дорогий, кожен є неповторний, кожен є цінний, має свою гідність, і ми, знаєте, справді, як брати, ми один за одного. І спільнота – це є місце, де ми ділимося. Колись, в 90-му році, я був в Грузії, якраз після того, як там розганяли демонстрацію студентів, і тоді спецназ, там загинуло, здається, 21 чи скільки молодих людей були вбиті. І тоді вся Грузія, Тбілісі, співала одну пісню, мій товариш мені переклав її. І ця пісня була дуже, знаєте, така як жалобна пісня, але вона в її приспіві весь час повторювалася. Поділімось один з одним сльозою, піснею, хлібом, обіймами, усмішкою, любов'ю. І я думаю, що це щось найглибше, найпрекрасніше, що може статися на землі між людьми, коли люди є не ворогами один одному, не байдужими, не чужими. Ви знаєте, що Сартр казав, що пекло – це інша людина, це інші люди. Коли люди є ворожі, коли вони контролюють один одного, коли між ними немає любові, це справді пекло. Але раєм на землі є тоді, коли люди є братами і сестрами, в глибокому значенні цього слова, де кожен є вільний бути собою, і водночас він має плече, на яке він може опертися, і ми, де живемо і ділимося один з одним. І наше УКУ живе як спільнота, це наша ідентичність. Але насправді спільнота – це те, чим запрошені ми всі бути. Сім'єю, командою, сусідами, знаєте, які творять спільноту, селом, яке є спільнотою, врешті Україною, яка є спільнотою спільнот. І тому цей лекторій не тільки про надію, він про спільнотність. І я хочу в цей момент зробити ще один такий маленький, ваш синочок нам не заважає, так що він може ходити. Та. Я хочу теж, щоб ми зробили в цей момент жест спільноти. Спільнота – це люди, які діляться. І поверніться зараз до своїх сусідів, за одну секундочку. Але перше, ніж повернутися до сусідів, покладіть знову руку собі на серце і відчуйте, може, одне слово, яке відображає те, чим ви хочете поділитися. Світло, любов, знаєте, яке слово ви відчуваєте, відображає ту енергію, яку ви хочете поділитися. І тоді поверніться до сусіда і передайте йому потиском руки і поглядом з очей в очі. Потисніть руку, гляньте очі в очі і назвіть це слово. До сусіда зліва, справа. Потиснути руку. Так справді, торкнутися рукою. Так. Добре. І тепер наша сьогоднішня лекція. Лекція є про ідентичність. І ви знаєте, я думаю про ідентичність не так, як те, що нас визначає, якими ми є. А ідентичність – це швидше, куди ми йдемо. Це так, якби, знаєте, ті сузір'я, по яких ми бачимо наш шлях і по яких ми бачимо нашу дорогу. І знову, якщо ми сидимо тут як спільнота біля цього вогню і цих зірок, то нам треба знати наш шлях, бо в цьому світі є стільки-стільки доріг. То хто ми є українці, і куди ми йдемо, і які наші зорі, і куди вони вказують дорогу. І яку дорогу ми передамо теж нашим дітям, які сузір'я ми їм покажемо і навчимо читати наш шлях. В цій лекції буде багато слів. Але якщо ви прийдете додому і вас хтось запитає, про що ця лекція, то ви можете назвати тільки два слова. Ця лекція є про свободу і про спільноту. Але я би навіть швидше хотів, щоб вам запам'ятались не ці два слова, які є іменниками, які є свого роду подарунком, що ми отримуємо, а два слова, які є дієсловами,
які кажуть, як нам жити, які кроки нам робити, так як ліва-права, вдих-видих. І ці два слова є прекрасні слова нашого Кобзаря. Розкуйтеся, братайтеся. Коли ми розковуємося, ми отримуємо свободу. Коли ми братаємося, ми стаємо спільнотою. Тому ми будемо сьогодні говорити про два великі складові нашого напрямку. Отже, розкуйтеся і свобода. Я думаю, що мені зовсім нема потреби говорити про те, що українська ідентичність є про свободу. Ви, мабуть, бачили цю книжку, таку «Компас цінностей», яку написала американська журналістка, яка по всій земній кулі подорожувала і для кожної нації знайшла її якусь таку ключову цінність. Ця книжка була написана давно, до 10 років тому, мабуть. Українцям вона дала свободу. І для нас це не новина. Я думаю, знаєте, всі наші пісні про те, що краще раз у небо соколом злітати, ніж до віку жити в ярмі. Чи це пісні старі, чи це пісні війни, такі як Марини Круть. «Мамо, ти мене народила для волі». Ми це глибоко знаємо, що ми народжені бути вільними і бути крилатими. І в часі наших революцій ми ніколи навіть казали, що свобода – це наша релігія. Що це щось, що глибоко тече в наших генах, в нашій крові і що є нашим ДНК. І звідки в нас таке стремління до свободи? Я думаю, що воно пов'язане насамперед тим, що наша історія – це спроба нас поневолити. І ми добре знаємо, що поневолені ми не маємо життя. І наш ворог нас споконвіку хотів то закріпачити, знаєте, то колонізувати, то забрати нашу ідентичність. І його методом завжди був терор. Так, як і цієї ночі, так, як вчора, так, як ці дні війни. Тому що терор сіє страх. І кайдани страху – це одні з найсильніших кайданів. Це дуже сильна емоція – страх. Страх змушує людей бігти, втікати, ховатися. Знаєте, забувати про свою спільноту. Десь шукати собі безпечного місця. І врешті страх змушує людину коритися. Коритись тому, хто сильний. І цього хоче наш ворог. І він безмінно цього хотів. І хотів нам вселити у цю рабську покору. І тому козацькі голови на палях, тому розстріляні повстанські тіла, які лежали тижнями в українських селах і містах, щоб всі бачили, що буде з тим, хто зробить вибір бути вільними. І сьогодні ми пишемо історію, ми продовжуємо цю історію визвольної боротьби. І ми знаємо далі страх. Правда, ми всі знаємо, що таке страх. Страх – це не є проблема. Ми всі знаємо страх, але ми знаємо, що мужність – це не є відсутність страху, а мужність – це здатність діяти згідно цінностей всупереч страху. І тому сьогодні наша велика битва, знаєте, ця битва цих часів війни – це перемогти страх. Ми вчимося цього. Це ціла наука, як перемогти страх і зайняти своє місце в строю. І ми знаємо теж, це є чудове це прислів'я, що страх не перемагається думкою, тільки дією. Страх не перемагається словом, він перемагається дією. І тому сьогодні ми розуміємо, як нам важливо здобути цю мужність і діяти, і бути одним великим строєм. І ви знаєте, є одна велика сила, яка єдина перемагає страх. І ви знаєте, про це написано в багатьох сакральних текстах, що є лише одна сила в цьому світі, яка сильніша за страх. І ви знаєте, це любов. Страху немає в любові. Досконала любов перемагає страх. І я нещодавно чув одного нашого воїна, який втратив кінцівки на війні. І він розповідав історію, що йому допомагало в найважчі моменти. І він каже, я згадував собі цей ранок 24 лютого, коли перед тим, як піти, я дивився на свою маленьку доньку, яка спить. І він каже, і я дивився на неї так, що мені не треба було фотографії, вона була в моєму серці. Коли мені було страшно, я просто закривав очі, і я дивився на неї, і я продовжував справу. Тому, щоб подолати страх, нам потрібна мужність, і щоб мати мужність, нам потрібна ця сила любові. І тому, як це не дивно, в часі війни ми бачимо стільки любові, стільки великої любові.
Але теж ми знаємо про іншу свободу. Ця свобода – це боротьби за нашу незалежність, державну незалежність. Але є ще теж внутрішня свобода. І ви знаєте, що внутрішня свобода – це теж щось дуже дивовижне, тому що, наприклад, знову ж таки, наш Василь Стус, він був ув'язнений, правда? Він помер у в'язниці. Але він був вільніший за багатьох тих, хто були не у в'язниці. Тому що він був в найглибшому сенсі вільним бути самим собою. І ми знаємо з наших героїв всіх визвольних змагань, що є та свобода, про яку один з поетів казав: «Несу свободу в суд заграти, мою від мене не забрати». Про неї десь сьогодні співає та ж Джері Хейл, яка каже там, ви знаєте цю пісню, що можна вбити мрію, розбомбити щастя, але волю вбити неможливо, бо є оця внутрішня свобода духу, яка незборима. Про неї свідчить Стус і Шевченко, і Йосип Сліпий. Про неї ми можемо бачити, що, знаєте, режими і диктатури можуть зламати людині життя, долю, але вони не можуть забрати від неї волі. І це оця внутрішня свобода бути самим собою. І її дух є незнищенним, бути людиною, не дати ворогу колонізувати нашу свідомість і надягнути кайдани на наш дух. І це дуже важлива свобода. Вона не менш важлива, ця внутрішня свобода, ніж зовнішня незалежність. І вона справді безсмертна. І тому мені хочеться процитувати знову Стуса в день його смерті. Його словами: «Ми всі повернемося, обов'язково повернемось, бодай ногами вперед, але не мертві, але не переможені, але безсмертні». І ви знаєте, в біографії Стуса є дуже цікаво, якщо на нього дивитись так зблизька і, знаєте, йти крок за кроком, він не зразу здобув цю свободу. Знаєте, це деколи дуже небезпечно, коли ми робимо героїв таких, ніби вони народилися, від народження були незламні, знаєте, ніколи не помилялися, знаєте, завжди. То вони нам тоді здаються якимись такими, знаєте, якимось дуже-дуже недосяжними героями. Стус теж мав свої моменти зламу, і моменти відчаю, і моменти, коли він там писав листи, що йому дорога радянська Україна і так далі. Але він виборював свою свободу, щоб врешті стати тим, ким він є, і тією великою зорею свободи, яка світиться над всім нашим українським небом. І тому я хочу сказати, що сьогодні, говорячи про свободу, мені хочеться наголосити теж, що в нас є дві війни. Одна війна – це за нашу незалежність, з нашим зовнішнім ворогом. А друга війна, вона не менш важлива, і вона не менш складна. Вона за нашу справжню свободу, внутрішню свободу. Свободу, те, що називав Стус, самим собою наповнитися і стати в повній вільним. Зовнішня свобода є дуже цінна, бо це так, якби забрати клітку. Внутрішня свобода є не менш цінна, бо це розправити крила і могти летіти. Можна не мати клітки, але бути зі зв'язаними крильми. Можна жити в країні, яка є незалежна, але не мати вільного духу. І це не менш важлива свобода. І я хочу поговорити про цю другу війну всередині нас, про «Розкуйтеся» як про внутрішнє завдання. І якщо ви читали книжку Едіт Егер «Вибір», це прекрасна книжка, яку я дуже раджу вам прочитати, якщо ви ще не читали, вона описує, знаєте, одне своє звільнення з концтабору. І здавалося, це кінець історії, правда? Все, вона вижила, і вона вільна. І це частина книжки, десь там третина, і тоді дві третини. Вона каже, найбільша в'язниця – це була в'язниця всередині мене. І вона каже, цеглина по цеглині я розбирала цю внутрішню в'язницю, щоб могти стати по-справді вільною. І подивіться на її відео на YouTube. Вони є теж навіть українською мовою озвучені, бо вона зверталася в часі війни до українців. Яка це вільна, прекрасна людина. Їй там 90 років, здається, як вона бринить свободою. Але яка це довга дорога до цієї справжньої свободи. Отже, давайте подивимося на ті всі різні внутрішні мури, які є всередині нас, і які ув'язнюють наше ДНК, наш дух. І я хочу, щоб ми подивились на два виміри несвободи. Один вимір є дуже пов'язаний, знаєте, з цією будовою і
з тим, що ми називаємо гомосовєтіку, знаєте, ця тінь радянського минулого, як вона вплинула на нашу психіку і на наші моделі життя. А другий вимір – це, так, я би сказав, так загальні різні типи в'язниць, які бувають всередині людини. І зараз ми маємо, знаєте, ми говоримо про декомунізацію України, але ми маємо неймовірно важливе і велике завдання декомунізувати нашу свідомість, звільнити її від цього гомосовєтікус. І нещодавно вийшов дуже гарний фільм «Будинок слово». Я сподіваюся, що ви його бачили. Якщо не бачили, подивіться. Він описує, як утворюється радянська людина. Це дуже гарна метафора. Попри всю критику фільму, що там якісь є неточності щодо нашого розстріляного відродження, він дуже гарно показує, як цей головний герой, Аксьонов, здається, як він стає просто з людини, яка хотіла бути поетом, як він стає гвинтиком і коліщатком радянської системи. Прогнилим, підкореним, людини, яка втратила зв'язок з правди, яка чинить негідні вчинки, яка насолоджується владою, яка втратила свою душу і яка стала дуже надійним гвинтиком і коліщатком. Отже, звідки взявся гомосовєтікус? Ми розуміємо, що завдання ворога, його дуже проста ціль була мати гвинтиків і коліщатків, бо тільки так утворюється тоталітарна система. І треба підкорити фізично, тому мусить бути страх, мусить бути терор. І треба підкорити психологічно. Бо психологічне підкорення є краще, ніж фізичне, бо людина тоді загіпнотизована, її треба менше контролювати. Вона вже тоді просто робить все, що треба, її не треба весь час тероризувати. Вона просто, знаєте, як загіпнотизована. І методи. Терор, гвалтування, знищення. Бо ти мусиш боятися і ти мусиш чутись ніким. І тоді в тебе є можливість перейти на сторону агресора. Тобі можуть дати пістолет в руки, ти вбивай інших. Ти гвалтуй, ти катуй, ти стаєш частиною з нас, ти не серед тих, кого будуть кривдити, ти будеш тим, кого кривдять. І вони цього Аксьонова залучають, він робить ниці вчинки, він починає співпрацювати, і тепер він на гачку. Знаєте, він ніби з одного боку захищений, а з другого боку він встрягає в ці злодіяння, і він стає тим, хто, кого Василь Стус називає жертвокат. Той, хто спочатку був жертвою, а потім став катом, бо це дає тобі безпеку, і ти стаєш частинкою системи. І тоді забрати свободу мислення, і тому обмеження свободи слова, ідеологічна пропаганда. І тоді зробити людину слабкою і керованою. А ви знаєте, як зробити людину слабкою і керованою? Так, як дерево. Треба підрізати корені. Треба забрати все, що тебе тримає. Стосунки, наприклад, сім'ю, справжню довіру, спільноту, єдність, відчуття приналежності до життєдайної спільноти. Зруйнувати гідність, бо якщо ти є ніхто, тепер тобою можна маніпулювати. Тобі дають статус, підвищення, і ти раптом чуєш, що ти вже не є ніхто, є хтось під тобою. Тому зруйнувати гідність людини. Тому гідності не було, була умовна самооцінка. І, звісно, культуру, духовність, корені. І заглушити внутрішній голос правди, сумління, щоб тебе нічого не мучило. А для того, знаєте, алкоголь, розпуста, знаєте, індустрія розваг і пропаганда і ніякої самоти. І що тоді ми отримуємо? В цьому фільмі він так гарно показує, він показує все в сірих тонах. Так якби вся епоха була сірою. І там каже цей наш письменник, він каже, що тут нема чим дихати. І ви знаєте, це такий ніби радянська метафора. Знаєте, сірі люди, які втратили цю колір, знаєте, цю душу, це життя, яке є, яке може бути в людині. І згадайте те Шевченкові перегук. Село неначе почорніло, неначе люди подуріли в чорних кольорах. То саме, коли людина втрачає в собі людину, життя вмирає. Життя вмирає. Ми тоді не є живими, хоч і ми стаємо гвинтиками, коліщатками. І що ми тоді маємо? Ми тоді маємо людину, яка живе не серцем, не правдою, а так, щоб люди про тебе зле не подумали, яка кориться, яка не має своєї думки, яка хапається за гроші, як якесь таке, знаєте, нірку, накопичення якоїсь безпеки, яка не має власної гідності, а тому вона, знаєте, може тільки підняти свою самооцінку, осуджуючи або принижуючи когось, яка живе в страху, а тому кориться. І про таку людину, знаєте, Стус каже синові, він каже, я не хочу, щоб ти мав вузько звужені
щілинки, щоб ти дивився на цей світ через вузьковужені щілинки, як більшість людей, які нічого не бачать, які наче подуріли Шевченка, які не бачать правди, які не є вільні. Він каже, я хочу, щоб ти мав широко розкриті очі. І це один з видів в'язниці. І ви знаєте, ми можемо сказати, що комунізм закінчився, і гомосовєтікус вмер з комунізмом, але ви знаєте, що це далеко не так. Ці сценарії, їх можна вдягнути в вишиванку, знаєте, піти в Верховну Раду, і там не мати гідності, там плекати корупцію. Знаєте, це не стосується одягу, це стосується суті, це стосується страху бути вільним, мати свою думку, боротися за довіру. Це те, що ми несемо як хвороби нашої країни, як наші внутрішні недуги, які нам треба зцілити. І, звісно, є багато інших в'язниць. Я дитячий психіатр, я лікар-психотерапевт, я часом працюю з дорослими. І ти дивишся на людину, і таке враження, що вона невільник. І вона каже, знаєте, вона уникає стосунків з людьми. Вона, наприклад, весь час очікує, що її відкинуть, чи будуть зверхньо ставитися. І ти кажеш, що ви про себе думаєте? Вона каже, я така погана людина, я не варта любові. І ви розумієте, що, ймовірно, вона виросла в сім'ї, де не було любові, поваги, де ніхто її не приймав і не любив безумовно. І ця людина так якби живе в цій в'язниці, яка зіткнена з її переконань про себе, які утворились на основі минулого її досвіду. Вона як невільна. Хтось інший може міг мати такий досвід в школі, насмішок, булінгу, і він чується або меншовартісний, або він мусить стати мажором, щоб він чувся тепер, що він хтось, бо він крутий, щоб щось комусь доказати і не чутись меншовартісним. Це інша в'язниця. В'язницею можуть бути різні розлади. Знаєте, часом я працюю з людьми, які, наприклад, є жертвою зґвалтування, і ця людина каже, я збезчещена жінка, я ніколи не одружуся, я знаєте, так, мені нема жіночості. Вона є в'язнем своєї рани. Часом в мене є пацієнти, які не виходять навіть з дому, бо їм настільки страшні люди, і люди є настільки для них небезпечні, нагадують їм про речі, які, може, часом вони хочуть забути. Є багато інших видів в'язниць. Але про що мені хочеться сказати, що коли ми є люди вільні, то наша дорога є дорога розкуйтися, звільнитися. І ця дорога – це є дуже важлива внутрішня подорож, це справжня подорож до свободи. І хтось може думати, знаєте, що я говорю про психотерапію, що це значить, нам треба там ходити, але це не справа терапевтів. Це навіть в терапії це завжди справа людини працювати над своєю свободою, боротися, знаєте, з тим, що всередині треба побороти, щоб стати справді вільними. І Стус так гарно про це пише теж в листах своєму сину. Він каже, ми не народжуємося людиною, сину, ми творимо в собі людину. Він каже, працюй над собою, бережи, щоб твоє серце було чисте, плекай добрі справи. Він каже, і будь справді людиною, бо це велика внутрішня праця. І зірки над нашим небом, які нам показують цю дорогу, вони кажуть, що дорога до свободи – це завжди дорога до гідності. Тому в нас День гідності і свободи в один день, бо вони як рідні, знаєте, брат і сестра, вони не існують один від одного, бо гідність є ліком від цієї умовної самооцінки. Коли ми маємо гідність, ми кожен з нас як квітка, знаєте, правда, ви волошка, ви троянда, ви ще хтось. І ми раді, що ми є різні. Ми не кажемо, що хтось один кращий за іншого, знаєте, чи ми хочемо, щоб всі були одного стандарту. Ми цінуємо кожного в його неповторності. І ми розуміємо, що може, якщо перейти на метафору дерев, що може хтось є грушкою, і це гарно, що є грушки. Але якби в світі були тільки грушки, знаєте, було би скучно. Є дуби, є акації, є різні люди, і ми цінуємо кожного. І ми, цінність наша не залежить від статусу, від досягнень. Вона є безумовно нам дана. І це наше покликання, власне, бути собою. Дорога до свободи – це завжди дорога до правди, бо правда робить людину вільною. А це відтак мужність жити згідно правди і шукати цієї правди. І не боятися відкривати очі широко, йти часом з незнанням. І ви знаєте, є ці чудові слова Ніцше, що справжня мужність – це не вмерти за свої переконання, а дозволити своїм переконанням вмерти, якщо вони виявляться неправдою. Тому пошук правди – це справді про мужність думати вільно і бути вільними людьми. Це про мужність будувати стосунки і будувати спільноту. Це про стійкість, це про творчість. І ця дорога без сумніву потребує спільноти, практику, самотнення.
Але це така важлива, важлива робота. Бо від цієї роботи залежить, чи ми просто будемо без клітки, чи ми полетимо в небо. Чи ми просто будемо жолудем, знаєте, чи ми станемо дубом. Від цієї роботи залежить, чи ми реалізуємо дар своєї свободи, який перетвориться в те, що ми зможемо летіти і бути крилатими, чи вкоренитися і тоді рости високо. І Шевченко про це так гарно каже, знаєте, бо він, дивлячись на оцю колонізацію свідомості, він каже спочатку, а люди виростуть, бо це довга дорога, вони не виростуть за один день. Але тоді він каже, умруть ще незачаті і царята. Бо оті незачаті і царята – це як це ДНК оцієї, знаєте, імперії, знаєте, цього всього нездоров'я, шовінізму, зверхності, страху, яке, знаєте, та імперія хотіла, так, знаєте, довкола нашого ДНК привити, і ми маємо звільнитись від цього. Це мало що, знаєте, не генетична терапія, нам треба скинути оце чуже, що ув'язнює наше ДНК людяності і свободи. І тоді він каже, буде син і буде мати, бо спільнота, знаєте, людина неможлива без спільноти. Ми постаємо людьми зі стосунку любові. Я думаю, він просто з Рими не міг ще тата помістити, але це дуже важливо, що теж буде тато, бо, знаєте, сім'я – це не тільки про маму, та роль батька не менш важлива. І тоді він каже, що будуть люди. І це так гарно, знаєте, бо ми є вільні для чого? Для того, щоб стати в повні людьми, реалізувати свою свободу. І тому і наша національна ідея звучить так гарно, і будуть люди. І тепер братайтеся. Отже, це було про розкуйтеся. Тепер братайтеся. Свобода неможлива без коренів. Уявіть собі маленький жолудь. Знаєте, він є дуже вільний. Його можна, знаєте, возити з собою по цілому світі. Але він є теж дуже невільний до тих пір, доки він не впаде в землю. Наша свобода реалізується дуже великим парадоксом. Нам потрібен зв'язок для того, щоб стати вільними. Щоб жолудь реалізував свою свободу бути вільним, йому треба впасти в добру землю. І вся наука психології каже, що людина не може стати в вакуумі людиною. Вона стає людиною в стосунку, який ми в психології називаємо безпечна прив'язаність. Тобто життєдайний зв'язок, в якому ти маєш відчуття безпеки, безумовної любові, поваги до гідності, до твоєї таємниці, до твоєї свободи. Ідея теж межі, конфронтація. Але це є прообраз того ґрунту, в якому ми можемо стати вповні людьми. І все, що ми маємо пов'язане з тим, що людина не є людиною, що в ній є розлад особистості, воно пов'язане теж з тим, що людина не мала цього досвіду. Вона не може стати людиною без людей, без стосунків. І тому, я думаю, теж, знаєте, так, будучи поруч церквою Софії, ви подивіться, наш Бог, він теж не є один, він є спільнота. Знаєте, він якби створив нас по подобі своїй, а він є трійцею, він є танцем любові між трьома особами. Я дуже люблю цей вислів, що батьки дають дітям крила і корені. Дві речі. Це справді про це. Нам треба корені, нам треба спільнота для того, щоб розкрити нашу єдність. Тоталітарна система створює не мозаїку, вона створює, знаєте, гвинтиків і коліщаток. Індивідуалістична система, від якої страждає цивілізація, бо це розпад стосунків, це самотність, вона дає окремих людей, які ніяк не пов'язані між собою, де кожен сам за себе вільний, але без ґрунту, без зв'язку. І це теж не дає людям щастя, і дослідження про це кажуть. А спільнота – це як мозаїка, це як в цьому храмі, де кожен неповторний, але ми разом утворюємо щось гарне. І кожен є вільний стати собою. І спільнота турбується про цю свободу. І водночас ми живемо один одного, ми щось даємо один одному. І як будується така спільнота? Для того, щоб будувати таку спільноту, нам треба робити те, що казав Шевченко – брататися. Знаєте, це дуже дивне слово. Брататись. Що то значить брататись? От як, знаєте, стати братами? Чи як стати сестрами? Що нам кров'ю там, знаєте, кровне братство зробити? Чи щось? Але ви знаєте, хто такий брат в глибокому сенсі цього слова? Мій дорогий вчитель Андрій Содомора, старенький наш вже перекладач, дуже шанована людина, він нещодавно мені казав про свого друга. Романа Дідулу, він казав, він був не просто другом, він каже, він був мені братом. Він каже, ми навіть так один до одного зверталися, брате. І ви знаєте, в наших українських піснях, чуєш, брате мій, товаришу мій. Та, брат, ой гей, браття опришки. Та. Це щось дуже-дуже особливе,
І це не про кровне братерство, а це про те, що ми називаємо рідністю душ. І коли у вас є в житті справді близькі люди, ви знаєте, як це гарно мати рідну душу, правда? Рідна душа – це найбільший дарунок. Та. Можна бути рідними по крові, але не бути рідними по духу. Та рідні душі – це щось неймовірно великий дарунок, де ми розуміємо один одного співслова, де ми, знаєте, прийдемо один до одного в найважчу хвилину, де ми так якби, знаєте, нема, знаєте, дай задай, знаєте, і де ми не просто рідні, а ми дивимося на ті самі зорі. Та. І ця рідність душ не будується просто і легко, але це наша така глибока потреба будувати спільноту братів і сестер. І для цього таке важливе є спілкування, для того є така важлива спільна правда, бо ми не можемо стати рідними без спільної правди, без спільної подорожі. Глибоко слухати і розуміти. Це велика праця, про яку я ще зараз скажу кілька слів, але спільнота твориться тоді, коли ми працюємо над тим, щоб будувати такі стосунки. І спільнота – це слово-ключ для нашої стійкості, для нашої перемоги, для нашого відродження, для нашого національного, особистого, сімейного процвітання. Це щось неймовірно цінне. Я в своєму житті, коли мені було 18 років, я мав велике щастя опинитись в прекрасній християнській спільноті «Віра і світло», де ми творили спільноту дружбу з людьми з розумовою неповносправністю, їхніми батьками. І я можу сказати, тоді, в цьому молодому віці, ця спільнота і цей досвід вчитись любити, і бути другом, і будувати цю рідність душ, стала чимось благословенням на все моє життя. Я думаю, всі найцінніші речі, які я маю в житті, і які народилися, були з цього досвіду. І тому, дивлячись на вас, і сподіваючись, що багато з вас є нашими студентами університету, а як не нашими студентами, чи ви просто, ну, ми всі частини одної спільноти, то немає в кінці ніякої ролі, чи ви студенти, у куни студенти, ми всі брати і сестри маємо бути. Та, що я дуже сподіваюся те, що ваш буде досвід справжньої братерства і справжніх рідності душ, що ви здобудете його тут в УКУ, і що ваша подорож навчання в УКУ буде подорожжю у спільноті. Бо тільки в спільноті ця подорож буде далекою, глибокою і справді життєдайною. І є 5 речей, які, я думаю, знаєте, таких практичних практик, які пов'язані з тим, як ми стаємо, як ми братаємося, як ми творимо спільноту. І перша річ, ви знаєте, всі студенти вчуть іноземну мову. Так, але перша мова, яку нам всім треба вчити, це мова любові. Нам треба вчитись мови любові. І мова любові, знаєте, ми деколи думаємо, що таке мова любові. Так. Але мова любові – це насамперед вміння глибоко бачити і глибоко чути. Це хотіти бачити один одного, знати один одного. Мова любові – це те, як ми вітаємося один з одним. Знаєте, не просто так «привіт», знаєте, ми дивимося в очі, знаєте, ми хочемо побачити. Коли ми не просто кажемо «як ти», знаєте, так, щоб побігти, але ми хочемо почути «як ти». І коли ми не просто «як ти», а кажемо «йдемо на каву», знаєте, чи «йдемо в парк», і ми ділимося тим, що ми переживаємо, знаєте, тим, що ми навчилися, знаєте, зірками, мріями, слізьми, піснями. Та мова любові є дуже-дуже важлива, і ми так гарно, що ми вчимо стільки іноземних мов, але нам треба вчити найперше мову любові. І мова любові – це теж мова вирішення конфліктів, непорозумінь, конфронтації один одного, зворотнього зв'язку. Бо стосунки будуються через труднощі. Знаєте, конфлікти – це найкращий спосіб будувати стосунки. Бо в конфліктах ми, так якби, знаєте, можемо глибше почути, відчути і знайти спосіб порозумітися, бо є загроза розриву. Друга річ, як ми будуємо спільноту, це отак, як зараз. Знаєте, кожна спільнота має сидіти біля вогню під зорями, мовчати, співати і розповідати історії. Нам треба мати не тільки час вчитися, а нам треба мати час сидіти і співати. Сидіти і мовчати. Сидіти і танцювати, знаєте, сидіти і плакати, і обнімати один одного, і розповідати історії. Це те, що робить групу людей плем'ям. Це оцей час. І ви знаєте, в сучасному світі ми багато в телефонах, ми багато ще десь. Нам треба мати оцей час біля вогню, цей дуже особливий час, коли ми слухаємо історії і дивимося на зорі і відкриваємо цінності. І третя річ, нам треба ділитися. Знаєте, моя дружина, вона
наприклад, як варить борщ, чи варить солянку, чи бограч, вона валить величезний баняк. Я їй спочатку казав, знаєте, нащо ти такий робиш великий баняк? Це ж неможливо з'їсти, це пропаде. Але в неї це ніколи не пропадає, бо вона розливає по баночках. Знаєте, і там у нас на роботі є працівниця, яка має двох маленьких дітей, там, близняток. І вона їй ту баночку дає, знаєте, там у нас є сусідка, знаєте, вдова, яка собі не зварить того бограчу. Вона це роздає людям. І я думаю, знаєте, що в цьому відношенні це є такий гарний символ, знаєте, як будується спільнота, це коли ми завжди думаємо, а чим ми маємо поділитися. І коли ми щось робимо не тільки для себе, знаєте, не тільки, щоб нам щось сусідка там спекла і принесла, та, але ми живемо з повноти і ми живемо з того, як поділитися. Ви знаєте, в найгіршому варіанті українця завжди показують жадібним, знаєте, який все моє там понад кушею і не дам. Це наслідки травм, я думаю, знаєте, і того. Наше зцілення є в тому, що все, що ми маємо, ми ділимо, віддаємо. Я не кажу про наївність, я не кажу про те, щоб нас використовували, бо є різні речі. Але що ми знаємо, що коли ми ділимося, ми стаємо всі багатші. І ділитися це не тільки борщем, це історіями. Знаєте, це, знаєте, пережитим. Це гарною книжкою, яку ти прочитав, чи фільмом, який ти подивився, сльозою, болем, радістю. І ви знаєте, розділений біль меншає, а розділена радість множиться. І четверта річ – спільнота, і людина постає в подорожі. Нам треба ходити в походи. Навчання – це похід, знаєте, праця – це похід. Нам треба йти строєм, нам треба працювати разом, вчитись разом. Нам треба досвід спільних подорожей, бо спільнота не є тільки сидіти біля вогню. Знаєте, вночі біля вогню, а вдень до роботи. Нам треба рушати. І остання річ є теж дуже важлива, і її вчать нас діти. Діти завжди хочуть бавитися і святкувати, правда? Мій старший син, я пам'ятаю, як він був маленький, то він завжди придумував свято. Він каже, давайте сьогодні зробимо свято хліба, спечемо хліб. Чи давайте там, не знаю, весна першої там молодої бульби, будемо варити бульбу і на балконі її їсти. Але діти глибоко відчувають, знаєте, що в житті має бути місце на радість. В житті є стільки прекрасного, і ми маємо це святкувати. В житті є біль, коли ми разом в сльозах, але є радість, яку треба теж ділити, бо це глибока радість, яка йде з глибини нашої любові і з глибини нашої єдності, і яка дає нам силу. І отже, підсумок. Я дуже сподіваюся, що ці слова Шевченка вам стануть ближчими. Розкуйтеся, братайтеся. Я думаю, це мантра, з якою можна прожити прекрасне життя. І я дуже хочу вас попросити, розкажіть про них іншим. Бо вони звучать крізь століття, але ми не виконали цього завдання. І це наше дуже-дуже важливе завдання, бо без цього ми не зможемо прийти туди, куди ми мріємо. А куди ми мріємо? І що найважливіше? Я думаю, найважливіше, щоб на землі люди були людьми. Ми нещодавно на богословській школі в УКУ мали, знаєте, таку в кінці літа там, та й ділились великими мріями. І хтось там жартував, там, знаєте, чи може не жартував, може я це сприйняв як жарт, що там в Африці буде філія УКУ, і там на новій почті будуть вітати слава Ісусу Христу. Там різні речі. І ми сміялися, та. Знаєте, але я собі теж задумався, що є така моя найглибша мрія. І я собі подумав, що в часі війни я це чув багато разів, коли я працюючи, наприклад, з людьми, які пережили втрату батька, я питався їх, які ви запам'ятали батьківські слова, яка була настанова. І ви знаєте, багато простих, прекрасних людей від землі, від роботи, вони, виявляється, казали дітям ту саму річ, яку я почув з різних-різних вуст тими самими словами. Він казав, сину, ти можеш не стати там юристом, лікарем, можеш не поступити, там, не мати вищої освіти, але для мене найголовніше, щоб ти був людиною. І я думаю, це дуже-дуже важливо, бо бути людиною в тілі, по назві, і бути людиною по суті – це дуже-дуже різні речі. Нам треба бути людьми по суті, а це довга дорога становлення. І в цьому є справді покликання освіти, бо освіта веде нас до світла, яке робить нас людиною. І цієї весни я мав консультацію з хлопчиком 14-річним. Йому було дуже важко говорити, бо в нього певна проблема, яка заважає йому чітко висловлюватися. Я його запитався, ким він хоче бути в дорослому віці. Він сказав, я хочу бути світлою людиною. І я думаю, він сказав те найважливіше, що я теж, бо я думав сьогодні про вас, студентів,
що мені хочеться вам побажати, щоб ви гарно вчилися, щоб ви мали спільноту, але в кінці, щоб кожен з вас став світлою людиною, щоб ви світилися яскраво такою чистотою любові і чистотою людяності. І що це наша дорога, і це наша українська ідея, але насправді не тільки українська. Бо зверніть увагу, Шевченко не казав, що будуть люди в Україні, а будуть люди на землі. А здається, на землі з цим доволі непросто. Що в античні часи, коли Діоген шукав людину, що в теперішні часи, коли ми вже, здається, освоїли, скоро будемо на Марсі мати колонії, але ми ще не звільнили, знаєте, повноту своєї людяності, щоб вміти любити, жити в мирі, жити в правді і творити світ вільних людей. І точно я не маю ілюзій, що ця дорога є якоюсь швидкою, але суть, що ми нею йдемо, і суть є те, що цю дорогу нам освітлюють дуже яскраві зорі. І зараз цих зір дуже багато. Ваш Володя, Павлина, наші захисники полеглі, які є на небі, Ісус і Шевченко, і всі ті світлі-світлі душі, які жили любов'ю і тепер світять з небес для нас, щоб ми не збилися з цією дорогою і щоб ми нею йшли. Так що в добру путь вам!